Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар, і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі. Якщо ви вперше бачите це відео чи вперше в мене на каналі, будь ласочка, не забудьте підписатися, клікнути на дзвіночок і написати коментар і, звісно ж, поставити вподобайку. Це дуже допомагає мені розвиватися і з кожним днем настає все більше і більше. Я цьому просто безмежно рада і дякую вам велике за це. Напишіть в коментах, чи дивують вас такі кардинальні подорожчання цін, як в Туреччині. Розкажіть, як у вас в країні, чи є у вас там, де ви проживаєте, таке сильне подорожчання і так часто, як це в Туреччині, бо мені дуже цікаво, у нас тут таке міжнародне ком'юніті, в нас є і Чехія, є і Польща, є і Німеччина, і дуже-дуже багато різних країн, і дуже класно читати, які саме умови проживання у вас. Сьогодні час зустрічі з моєю подружкою, тому я з азіатської частини Стамбулу їду до неї в європейську. Покажу вам це. Насправді у Стамбулі є тільки один транспорт, який напряму з'єднує азіатську частину і європейську. Називається він Мармарай. Це таке щось типу метро, і воно йде під морем. Звісно, ви там не пливете, як в акваріумі, рибок не бачите, хоч хотілося б. І вперше, коли я туди сіла, я цього очікувала. І скажу, не тільки я, а всі, хто вперше їдуть. Але ні, це просто такий тунель, як в метро, і ви просто проїжджаєте під морем. Звісно, можна дібратися декількома транспортами, але біля мене якраз цей Мармарай, який напряму йде в європейську частину. Тому зараз чим чекуємо туди, покажу вам, як це виглядає. Всім привіт поближче ще раз. Бачите цей светр перед собою? Це той самий, який я казала, що мені потрібно дов'язати. Пам'ятаєте, мій, здається, перший влогмаст, перший день, я там його показувала, він був чи без рукавів, чи щось таке. Він вже готовий. До речі, як вам моє творіння? Відгукніться в коментах. Знаєте, сьогодні хотіла з вами поговорити про тему подорожчання в Туреччині, тому що ми з вами такі хронікери, да? Ми вже почали цю тему всіх податків, всіх подорожчань, і я вирішила тримати вас, так сказати, в курсі. Тому що навіть люди, котрі їдуть сюди відпочивати, як туристи, чи котрі переїжджають, досі є такі люди, котрі переїжджають сюди. Я сама така була. Я люблю шукати актуальну інформацію. І якщо це актуальна інформація цього місяця, я просто кажу дуже велике дякую цій людині, котра це пише. Навіть якщо я, знаєте, їду у відпустку в ту саму Італію чи кудись, я завжди моніторю там, скільки там те коштує, музей і тому подібне. Тому вирішила, що вам це буде цікаво. Знаєте, з 1 січня нам Миколайчик, Санта, як хочете, так і називаєте, приніс підвищення, звісно, цін по всій Туреччині. І почалося це з підвищення мінімальної заробітної плати. Вперше за багато років у нас 2 роки поспіль було підвищення мінімальної заробітної плати в рік 2 рази. Минулого року це було в січні і в червень-липень, в липні. В січні у нас була мінімальна заробітна плата 8500, а в липні 11402
лірі. В цьому році, звісно, знову ж таки підвищення в січні із 11402 лір, мінімальна зарплата стала 17002 лірі. І, напевно, люди, котрі не живуть в Туреччині, вони скажуть: вау, на цілих майже 6 тисяч з копійками підняли мінімальну заробітну плату, це так класно, це так багато. Любі мої, я вас прошу розслабитися, видихнути, і хочу вам сказати, що це максимально мало з нашими цінами. Давайте розбиратися все покроково. Ну, по-перше, в маленьких містах вам не будуть платити 17 тисяч. Навіть якщо це мінімальна зарплата, якщо ви якісь там рознаробочі, грубо кажучи, вам все одно не будуть платити такі кошти, тому що це маленьке місто і таких зарплат там просто немає. Ми нещодавно спілкувалися з подругою, у них є представництво їхньої фабрики, вони займаються взуттям. Знаєте де? В стороні Чорного моря. І там, звісно, ціни набагато дешевші. Так от, у них мінімальна заробітна плата 8 тисяч лір. Незважаючи на те, що державою прийнято 17 тисяч лір. Тобто цьому ніхто, якби, не слідує по факту. У великих містах, так, вони зобов'язані підняти вам мінімальну зарплату. Плюс, така ситуація в Туреччині зараз, що тут 75% всього населення в Туреччині, 75%, тільки вдумайтесь в цю цифру, живе на мінімальну заробітну плату зараз. Такого не було дуже-дуже давно, на моїй пам'яті за 13 років взагалі не було. І на пам'яті мого бойфренда, котрому 36, він теж такого не пам'ятає. Але якщо б вони не підвищили цю мінімальну заробітну плату до 17 тисяч, є велика вірогідність того, що більшість населення не зможе виживати, не кажучи вже про нормальне життя. Тому в Стамбулі дуже багато людей проживає і дуже багато людей отримує саме мінімальну заробітну плату 17 тисяч, оці з копійками там, да? І хочу сказати, що чому це не допомагає, не дивлячись на те, що підвисили на великий відсоток, на 49 чи 48% підвисили заробітну плату. Ну, по-перше, в зв'язку, як я казала, вже з інфляцією дуже сильно виросли ціни в магазинах, і на одну людину, я навіть не представляю, мені здається, що зараз на сім'ю з двох дорослих людей, не беручи до уваги дитину, якщо ще є дитина, ми беремо там чоловік і жінка, да? Щоб проживати в Стамбулі, чисто на їжу тільки потрібно, ну, 1030 потрібно, мені здається. І це, знаєте, ви не будете шикувати, це не буде там лосось зранку на тости, авокадо чи щось таке. Це самі мінімальні продукти, не враховуючи там ресторани, кафе і тому подібне. Тобто ви розумієте, як буде зростати цей чек. От, плюс до всього, щоб знімати квартиру в нових будівлях, це стартує ціна від 20 тисяч лір. І це квартира 1+1. Знову ж таки, для сім'ї вона не підходить. Звісно, що ці люди, ви скажете, де вони живуть? Багато з них ще живуть на старій оренді, котра була заключена 5 років тому. Така система, якщо у вас контракт, 5 років він може працювати. Ваша ціна на оренду кожен рік буде зростати, ну, там, на 17-20%. Тобто, в принципі, є ще дуже багато людей, хто живе на старій оренді і платить там, типу, по 8, по 10 тисяч лір за квартиру, але всі ці контракти вже закінчуються і підходять до свого, так скажемо, до своєї кульмінації, да? І зараз людям потрібно буде знімати квартири, ну, окей, скажемо, вони не дуже переймаються вже там за землетрус, там, привалить, не привалить, наскільки міцна ця споруда, будуть знімати квартири в старих якихось будівлях. Окей, це може бути тоді, ну я не знаю, ну 18 тисяч, знову ж таки, розумієте? І при мінімальній зарплаті, яку отримують 75% населення,
17 тисяч і 2 ліри, ви розумієте, це нереально зробити, навіть зняти собі житло. Ми рахували, що навіть якщо людина отримує середню заробітну плату типу 25 тисяч, чоловік і жінка однаково, тобто у них бюджет сімейний 50 тисяч чистими, їм все одно не вистачає, щоб зняти житло. Ми не говоримо про кафе, ресторани і тому подібне, музеї, але їм буде чи ледь-ледь вистачати, да, щоб прожити якось, чи буде не вистачати. Ситуація така. І якщо ви думаєте, що підняли на 49% мінімальну заробітну плату, це значить, що у всіх фірмах і у всіх компаніях, як це прийнято у нас, підтягують від оцього мінімального рубежу, да, до вашої зарплати, то ні. Якщо це приватний сектор, якась приватна фірма, то вам можуть підвисити як на 10%, так на 15%, так на 30%. Ну, щоб вам було зрозуміло, 30, від 25% і вище підвищують тільки ті компанії, у кого реально класний портфель і хто може собі це дозволити. Зачасту це міжнародні компанії, якісь великі холдинги і тому подібне. І розумієте, що якщо навіть ви заробляли, грубо кажучи, там 25 тисяч до того, і ви такі, блін, зараз мені на 49% піднімуть заробітну плату. Ні, вам можуть підняти на 15%. І скажімо, ви будете заробляти, зараз не буду рахувати, грубо кажучи, 30 тисяч. Вам знову не буде вистачати. І зараз така велика проблема, зараз по всім новинам показує, що у людей нема продуктів. Звісно, ви як турист цього не помітите, не помітите цього голоду, але ті, хто тут живуть, вони вже все дуже-дуже давно відчули. На жаль. Я вже мовчу про те, що... Ой, у мене тут Аліса ходить, вже камеру перевертає. Я вже мовчу про те, що підвисилися, знову ж таки, ціни на продукти, тому що підвисилась мінімальна зарплата, підвисився весь транспорт. Я, блін, просто на днях їздила з подружкою зустрічатися. Я дивлюся, мармарай став 30 лір. 30! Такого ніколи не було. Це, типу, туди і назад ти поїдеш, ти заплатиш 60 лір. Я на 100 лір коли жила тиждень. І я жила офігенськи. Я при тому, при всьому, ще виходила в якісь кафешки, ресторанчики, і мені вистачало. І в мене, я розумію, що це було там, типу, аля 10 років тому, але, ну, неможливо, щоб прям настільки відлічалися ціни, і вони росли просто кожен тиждень. Плюс вчора розмовляла з нареченим, він каже, що знову подорожчав алкоголь на 30%. І ми вже почали шуткувати, що ми будемо... Ми і так, знаєте, небагато п'ємо. Такі ще тіпі такі. От, але ми любимо, щоб у нас такий, знаєте, був бар. У мене там над холодильником турки роблять таку нішу, і в мене там такий міні-барчик. І у нас там стоять різні джин, там шарап, це вино, ром, там ще. І ми буває такі, знаєте, там на вихідні чи в п'ятницю, щоб розслабитись, робимо чи якийсь коктейльчик собі, чи там, ну, коротше, чи бокальчик якогось, келих якогось винця. То зараз ми, коротше, шуткуємо, кажемо, ну що, будемо взявлятися, тоді не будемо пити і нічого, тому що саме маломайське шампанське, наприклад, в Туреччині, це від 1000 лір. Від 1000 лір це було до того, як прийшов оцей зам. Зам – це подорожчання на днях. Тому я вже навіть боюся представити, скільки коштує шампанське зараз у нас. Поділіться в коментарях своїми враженнями, що ви вважаєте, чи нормально це таке подорожчання. Одразу скажу, що турки, вони не такі, як ми по характеру, вони не вийдуть на протести, і ми робимо ставки насправді, наскільки це буде продовжуватись, тому що зараз всі новини просто пістрять цими заголовками, що у людей нема грошей, але тим не менш вони якось ось так от себе поводять. Для мене це дивно. Але що маємо, то маємо. Як то кажуть, кожен робить свій вибір. І засуджувати ми не маємо права.
В плані туристів, звісно, люди приїжджають з доларом, з євро, і вони його якби переводять, да, і вони не дуже помічають цю різницю. Хоча, знову ж таки, якщо брати якісь європейські музеї, вони набагато є дешевші і класніші, ніж ці, котрі в Стамбулі. Звісно, що хочеться Стамбул подивитися, да, але ну, ціна просто теж дуже виросла. Зараз я вам зачитаю, наприклад, топ-капи зараз вхід коштує 1500 лір, це там, де жила наша Роксолана, котра перебатіла всіх турків. От. Долма Бахче зараз коштує 1050 лір, і Галацька башня 650 лір. І от знаєте, наприклад, Галацька башня, окей, топ-капи, долма Бахче, це, в принципі, такі палаци, да, котрі хочеться піти, подивитися. Галацька башня, по факту, класний вид, да, тобто я там була дуже багато разів, класний вид, але по факту ви там, ну, типу, знаходитесь максимум 5 хвилин. Тобто ви зайшли, обійшли круг і спустилися. Все. І за це 650 лір. Коли долма Бахче, наприклад, і топ-капи там 1500, ну, то там ти ж ходиш, в топ-капи взагалі можна походити, там, я не знаю, цілий день просто можна проходити, і там дуже класно. О, ну, коротше, такі реалії у нас зараз, знаєте, я не знаю, ми вже, нас вже сміх скрізь сльози, і тільки-тільки думки, що робити далі з цим. Аліса, а чому у вас червоний носа? Ваш мама чомала? Ваш мама чомала? Ви не переймаєтесь через подорожчання? Не переймаєтесь? У вас, скажу, у мене є люкс. Люкс їжа, кажу, у мене є. І у мене, мене нічого не безпокоїть. Мені головне, будь красивою. Аліса. Сімпатюля моя. І гарнюня. Що, любі мої, я сподіваюся, що цей телевізор колись буде в цьому році висіти вже на стінці в іншій квартирі, а не стояти у мене складом. Але, як то кажуть, що маємо, то маємо. І сьогодні хотіла з вами поділитися трошечки цінами, які у нас зараз в магазинах. Тому що ціни просто шалені. І знаєте, я замовила собі сьогодні доставку. Гітір. Це, якщо ви там заказуєте дуже багато, то, ну, якби не дуже багато, стандартну якусь корзину, то, в принципі, там доставка чи копійки, чи, в принципі, безкоштовна. І в них дуже класно. Є дуже багато різних акцій, наприклад, якщо ви постійно замовляєте якісь товари, у мене, наприклад, сьогодні було 75% знижки. Це вигідно в даних умовах. Але, що хочу сказати, я трошечки охрініла від цих всіх цін. Знаєте, з одної сторони, наче ти вже звикаєш, що кожен тиждень підвищуються ціни, але, блін, ну реально, я не знаю. Я замовила такий, знаєте, стандартний пакет, просто сьогодні дуже захотілося зробити чесночницю в лаваші. І я дозаказала продукти, яких мені не вистачало. Ну і давайте подивимося з вами на ціни. Яйця, вашій увазі, 10 штук. Який це розмір? Це розмір medium, M. 10 штук, 75 лір. Буду внизу дублювати вам в гривні. Молоко 45,70. Зараз беру всю молочку лактосус, тобто безлактозну. Грішу з сирами, але навіть беручи оце безлактозне молоко, вже мені дуже допомагає, тому що молоко взагалі вже після 30, воно не дуже той корисне нам, якщо чесно. Мені потрібен був лаваш, я взяла ось таку ювку, вона трошечки тонша, ніж лаваш. Коштує, зараз вам скажу, скільки, 63,50. Тут, до речі, достатньо велика, вона така 5 штук 800 грам, на секундочку. Ось такий невеликий пучочок петрушки, 50 грам, 18 лір. Взяла черрі помідори, тут 250 грам, ціна їх
45 лір. Скажу чесно, що в минулому році, в цьому році дуже змінилася якість саме фруктів і овочів. І я вам скажу чесно, що взимку можна було раніше купувати тут і огірки, і помідори. Зараз вони настільки пластикові, ну це взагалі не схоже на Туреччину. І єдині просто помідори, які ще можна їсти в цей період, це оці черіки. Але по ціні почок, як здається мені. Ось такий от сир мені потрібен був, рідкий. Він коштує 72,50. І це на секундочку 270 грамів. Я пам'ятаю ціну цього сиру. Ну, блін, навіть не хочу казати вам, скільки це коштувало колись, бо це просто небо і земля. І взяла ось таку хінді, індюшку. Да? Зараз скажу, вона 65 лір коштує. 150 грамів. Мені подобається її додати теж в чесночницю. І такий вона дає прикольний смак. І ще знаєте, що я купила? Я ще купила невеличкі M&M's, 54 ліри коштує. Я його вже почала під'їдати, тому показувати вам не буду. Але ну, це просто шок, тому що ось ці всі продукти, я на них витратила майже 400 лір. Це при тому, при всьому, що в мене ще була там знижка 75 лір. Ну, коротше, я не знаю, що з цими цінами, що буде далі. Скажіть, дорого, недорого. Що скажете? Я знаю, що в Україні це все набагато дешевше. Більш того, мені мої друзі, хто зараз переїхав в Італію чи в інші країни Європи, вони навіть кажуть, що і там дешевше, ніж в Туреччині. Поділіться в коментах, які у вас ціни, якщо ви в Туреччині. Як у вас шок від цін, дівчата? Давайте спілкуватися, ділитися і буду чекати вас в коментарях, звісно. Дівчатка, я вам вже почала показувати продукти і сказала, що я буду робити чесночницю. І я вирішила, що це прикольна темка, можна вам показати. До речі, якщо ви не знаєте, що готувати своїм родичам, туркам чи коханому своєму, перевірений рецепт, 100% заходить, дівчата, готуйте. І взагалі це дуже смачно. Мама у мене трошечки робить по-іншому. І я буду сьогодні показувати, як саме робить моя мама по маминому рецепту. Тому давайте готувати. Як ви бачите, я підготувала індюшку шинком, порізала ось так от дуже некрупно. Тут у мене петрушечка, пучочок. Тут у мене часничок, десь 5-6 зубчиків, дивіться, які вони у вас. Ну і, звісно, ось цей повністю сирок піде. Тут у мене натерті на велику терку 4 яйця. І тепер всі ці інгредієнти ми помішуємо, перемішуємо. І мама в мене ще додає майонез, але, я знаєте, я не люблю майонез, тому додавати не буду. Я ще трішечки сольки додаю. Так, ну що, змішуємо наші всі інгредієнти. І знаєте що, дівчата, ви, напевно, запитаєте у мене в коментарях, що ми думаємо з приводу цієї ситуації, да, яка склалася зараз в Туреччині. Ми насправді думаємо, що нам робити, тому що, як ви знаєте, в Україні війна, хоча там є, слава Богу, де проживати, але повернутися туди, ну, якби не варіант зараз. І що хочу сказати, ми думаємо, але поки є якісь незакінчені справи у нас, поки у нас ми ще можемо більш-менш тут жити, ми хочемо спробувати пожити в іншому місті, не в Стамбулі, більш біля моря. Побачимо. Якби плани є переїхати зовсім там, да, з'їхати звідси. Ну, не знаю, як це буде. Це все дуже тяжко, тому що і я вже, знаєте, півжиття прожила в Туреччині. І ну, це дуже тяжко, тому що ти звикаєш до всіх умов, ти звикаєш, в принципі, до всього. Тому, знаєте, ми дали собі час, якби в цьому році нам перш за все потрібно одружитися. Ми собі дали час, тому що у мене в майбутнього чоловіка по роботі ще є справи тут. Ну, тобто ми найближчим часом, звісно, не переїдемо, але ми розглядаємо всі варіанти і готуємо план А, Б, С, Д, Е, Ж, З. Я вам чесно скажу, і це я не перебільшую зараз, реально такі плани.
Так, у нас вийшла ось така штука. Зараз нам потрібно просто намастити ось цю нашу ювку. Якщо, дівчата, у вас немає ювки, візьміть просто тоненький лаваш, те саме буде. Намащуємо, звертаємо в плівку і на півгодини в холодильник, потім достаємо в ці же плівки, кладемо в звичайний холодильник, точніше, кладемо в морозилку на півгодини, потім достаємо, кладемо в нормальний холодильник і вже можемо нарізати такі, знаєте, і їсти. Що, мої любі, у мене було все на сьогодні. Дуже дякую, що ви приділили ці там півгодини часу свого життя на мій влог. Сподіваюся, що я вам даю якусь корисну інформацію. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки, пишіть, можливо, теми, які б ви хотіли підняти. І давайте разом створювати новий український класний контент. Па-па-па-па! Зустрінемось вже з вами зовсім-зовсім скоро!